Ой ви, і щоб я таки жив. Радий вітати товариша по нещастю. Тепер Шацькому не буде нудно в казематі. Шацький – це ви? Йозеф Шацький, дантист, до ваших послуг. О, навряд чи мені в тюремній камері треба зубного лікаря. Йой, то і так. У тюрмі більше потрібен адвокат. Я сам адвокат. Клементій Кошовий, маю честь. І откуда ви такой? Знаю всіх адвокатів у Львові, бо всі вони мають зуби, тож ходять до дантиста їх лікувати. Про вас нічого не чув, пане Кошовий. Не дивно. Я лише 3 години тому приїхав із Києва сюди до Львова. Фактично з однієї держави до іншої. Від російського царя до австрійського цісаря. Тю, то ви приїхали з Києва, щоб потрапити в тюрму у Львові? Я взагалі не збирався потрапляти ані в поліцію, ані тим більше у тюрму. Між іншим, тут не так уже й вогко. Бачив справжні каземати, можете повірити. Австрійські тюрми, кажуть, справді не найгірші, але від того не стають бажаними. Мене сюди кинули через ганебний наклеп. Конкурент заявив, Шацький робить підпільні аборти. Підла брехня. Я це доведу. А вас за що, пане Кошовий? За вбивство, якого я не скоював, бо не міг фізично. По-перше, в мене є квиток, котрий підтверджує, на момент скоєння злочину я був у вагоні 2-го класу поїзду австрійської залізниці з Києва до Львова. По-друге, Євген Сойка, жертва злочину, був моїм давнім другом. Що? Йой, чекайте, прошу пана, Євген Сойка? Відомий адвокат? Мама дорогая, я ночував в камері і все пропустив. То його вбито? Але чому арештували вас? Бо поліція, яку викликав домовласник, застала мене біля трупа. Це звична практика. Хто біля тіла, той і вбивця. Слушайте сюди, пане Кошовий. Ви назвали пана Сойку своїм другом? Коли так триматимусь від вас подалі. Не гнівайтесь, пане Кошовий, але до друзів адвоката Сойки у Львові ставляться не дуже добре. Дивно. Чим завинив Сойка перед цілим містом? Єсть один момент. Його знають, тобто знали, як брудного адвоката. Він емігрант, писали втік від царського режиму, талановитий, швидко вивчив австрійські закони. І зачав крутити ними, мов той циган сонцем, на користь своїх клієнтів. Відкрию вам таємницю, пане Шацький. Як колега покійного, котрий теж утік від царського режиму, адвокат завжди діє в інтересах своїх клієнтів. Ой-ой, щоб да так нет. Тобто, то і так, але, розумієте, всі клієнти вашого друга Сойки, хай душа його спочиває з миром, злочинці. Серед них бували навіть убивці і гвалтівники. За Сойкою завжди стояли чиїсь великі гроші. Він виправдовує негідників, пане Кошовий. Не так давно його зусиллями на волю вийшли ще 2 покидьків. До вашого відома, пане Шацький, я був адвокатом у кримінальних справах. Шукав докази на користь своїх клієнтів. Діяв як приватний детектив. Тож із ваших слів роблю висновок. Убитий Євген Сойка мав у Львові чимало ворогів. І кожен кандидат на вбивцю. Ну, а я досі вважав себе його другом. І що? Дуже перепрошую, навіть по тому, що я вам повідав. Мені потрібні докази вашої правоти. Але я про інше. Той, хто вбив Сойку, був його ворогом. Отже, я не можу бути вбивцею. Навіть теоретично.
Кошовий Клементій, до комісара Віхури. І щоб я так жив. Маю для вас гарну новину, пане Кошовий. Кримінальна поліція не має до вас питань. Ви не могли вбити пана Сойку, його ніхто не вбивав. Це самогубство. Звідки такий висновок? Ось читаємо. Такс. Ознак насильства на тілі нема. Постріл у скроню з близької відстані. Так. Перед тим вживав алкоголь, на столі каравка з наливкою, прийняв рішення, випив для хоробрості. З огляду на сумні зв'язки та інтерес до його персони політичної поліції, звести рахунки з життям пан Сойка вважав кращим для себе виходом. Тепер лишається дізнатися, що спонукало його пустити кулю в голову. Справу закриють і передадуть до політичного розшуку. Здається мені, з'ясування причин цього вчинку – то вже їхня парафія. Це що завгодно, але не самогубство. Пане Кошовий, ви правник. Дивно чути оце, що завгодно, крім самогубства. Інша відповідь – вбивство. Третього не дано. Звідки такі висновки? Так, пане Кошовий, прошу пояснити. Ви ніби пройшли крізь стіну, пані. Прошу рекомендувати мене, пане Віхуро. Рекомендую. Пані Магда – вдова мого попередника, комісара кримінальної поліції Густава Богдановича, мого вчителя і старшого друга. Саме тому я знаю всі секрети кабінету мого покійного чоловіка. Я була посвячена в його справи. Навіть дозволяла собі дещо радити чоловікові, так у межах пристойного. І тому дозволила собі нині бути таємним чином присутньою при вашій розмові. Прошу сідати, пане Кошовий. Спершу матиму за честь подати стільця вам. Ви дуже люб'язні. Отже, ми зупинилися на тому, що пан Геник не наклав на себе руки, як вважає поліція. Геник? Ну, так називали нашого небіжчика у Львові за життя. Друзі і вороги. Слухаю вас уважно, пане Кошовий. Поясніть, чому ви відкидаєте самогубство, бо я маю саме таку думку. Але ж факти. Тобто нема фактів. Двері зачинені зсередини, вікна на другому поверсі теж прикриті, наливка на столі, пістолет у руці, куля в голові. Жодних слідів боротьби, пані Магдо. Це ж дуже просто. Пане Віхуро, ви забули. Мій покійний чоловік завжди застерігав від пошуків простих рішень у складних питаннях. Півень мав би знести яйце, якби пан Геник наклав на себе руки. Проте моєї жіночої інтуїції не досить для поліції. Прошу дати слово нашому гостеві. Я ще у Києві служив у пана Сойки помічником. Вивчив деякі його звички. І не думаю, що він їх поміняв за роки життя у Львові. І до всього я мав більше часу на огляд місця пригоди, ніж поліція. Поки по неї бігали, я ж лишився в квартирі. Стерегти її і нікого не пускати. Тож дозволив собі оглянути квартиру, поки не наспіла поліція. Цікаво, чого ж не помітили мої досвідчені агенти, яких навчав ваш покійний чоловік, пані Магдо? Маю власні шпильки. Обійдуся без ваших. Даруйте, що перервали вас, пане Кошовий, будь ласка. Заступлюся за агентів, пані Магдо. Вони не встигли помітити неочевидного. У квартирі були сторонні, щонайменше одна людина, дорослий чоловік. Не друг, але якась потрібна особа, важливий клієнт чи діловий партнер. Звідки висновки? Запахи у сусідній з кабінетом кімнаті, котра правила Сойці за спальню, дуже накурено.
Тютюн доволі міцний, запах стійкий, різкий та, даруйте, пані Магдо, смердючий. Пан Сойка такого не курив. Полюбляв ароматний, більш тонкий. Накадити міг лише відвідувач. Але чому запах так в'ївся, що протримався аж до ранку? Бо ви вірно сказали, пане комісаре, вікно спальні зачинено, і то дуже щільно. І це все? Замало. Ні-ні, пане комісаре, лише початок. Відвідувач пробув у адвокатовій квартирі досить довго, раз устиг так начадити. Не рятувало вікно, яке господар, напевно ж, прочинив. На дворі, я чув, учора стояла незвична для Львова спека. Помешкання недостатньо провітрилося, протягу не було, навіть звідки взятися. Я думала, що пан Віхура кращий учень мого покійного чоловіка. Я певен, аби пан комісар сам оглядав місце пригоди, він обов'язково помітив би те, що і я. Я не потребую адвокатів, пане Кошовий. Тим більше у власному кабінеті. Але гаразд, йдемо далі. Слідів боротьби не було. Сойка підпустив свого вбивцю близько. Вбивця, зробивши свою справу, пішов, а я прийшов. Тільки зробив усе для того, аби склалося враження. Квартира жертви зачинена з усіх боків і зсередини. Вбивство в зачиненій кімнаті. Класика жанру. А, це лише припущення. Перевіряти їх та встановлювати істину – справа поліції. Та все ж дозволю собі ще кілька зауваг. Самогубці лишають записки, або звинувачують у своїй смерті весь світ, або прощаються, не клепаючи ні на кого. Поруч із тілом жодного послання не знайдено. Кошик для сміття порожній. Той випадок, коли міг не написати прощального послання. Може бути. Тільки ж є ще і пістолет. Так. Покійний тримав його у руці. Не тримав. Людина, стріляючи собі в голову, не падає так, як лежав на підлозі Сойка. Руки розкинуті, мов крила. В різні боки, досить широко. Пістолет міг випасти, міг лишитися в правиці, але в кожному разі рука неодмінно притислася б до тулуба. Хоч ліва, хоч права. Я уважно роздивився тіло, поки чекав поліцію. Пістолет поклали під праву долоню. Дивно, чому поліція того не помітила. Екіпаж за мною. Принагідно рекомендую, пане Кошовий. Пан Адам Вишневський, промисловець, мій наречений. У мене сьогодні просто день знайомств. Не думаю, що це погано. Радий, пане Кошовий. І не прощаюся. Тобто? Магдо, кохано, хіба ти не попередила? Даруй, Адасю, забула за всім цим. Ми чекаємо на вас сьогодні в ресторані на вулиці Вірменській. Товариство невелике, та матимете нагоду запізнати ще кількох цікавих людей. Я перший день у Львові, емігрант. І раптом труп, тюрма, поліція, товариство. Дещо дізнаєтесь про пана Геника, аби не повторювати його помилок. До вечора. Ой, вей, пане Кошовий, вітаю на волі. Дайте я вас обійму, друже мій. Пане Шацький, вас теж випустили? Йой, та Шацького ніколи довго не тримають. Всі вже звикли до дурних скарг того шлемазла Лапідуса. І ви називаєте мене другом? А не так давно відхрещувалися від друзів покійного Сойки. Йой, я дуже перепрошую, та ви ж не знали нічого про тутешні діяння пана Геника. Це є раз. Ви змогли нині втерти носа пихатому комісарові. Це є два. Нарешті ви встигли знайти покровительку в особі пані Богданович. Це є три.
Дозвольте вас обійняти. Виглядає, пані Магда у Львові важлива персона? Ні. Дуже важлива персона. Мене дивує, що перед нею во фрунт витягуються високі поліцейські чини. Ой, особа ця дуже втаємничена. Або, інакше кажучи, коли бачиш її вперше, одразу виникає бажання розгадати ту саму романтичну таємницю. Усякий, хто бачить пані Магду перший раз і не знає того, що не дає спокійно спати багатьом мешканцям Львова. Навіть президента міста це стосується. Магда така небезпечна? Що ви? Загрозу становить не сама пані Богданович. Усі бояться спадку, залишеного її покійним чоловіком. Усі це хто? Ну, що я вам буду розказувати? 200 з гаком осіб. Починаючи від згаданого мною шановного пана президента міста. Магда була одружена з начальником кримінальної поліції паном Густавом Богдановичем. Він був старшим за дружину на 30 років. Відставки начальник кримінальної поліції не дочекався. Він помер апоплексичним ударом. Великих статків по собі Богданович не залишив. Розумієте, жив в казенному помешканні. Отаке. Лишити його за вдовою не могли, але вона має покровителів. Тож досить люксусово влаштувалася і досі живе на 3-му поверсі Жоржа. Ближче до суті справи, Шацький. Йой-йой-йой, перепрошую, тут все важливо, все важливо. Слухайте, невдовзі після поховання підтвердились чутки про картотеку пана Богдановича. Картотеку? Ага. Покійний збирав компрометуючу інформацію практично на всіх. Від президента міста, депутатів, банкірів і промисловців до прокурорів та суддів. Магда незабаром після смерті чоловіка дала зрозуміти. Усе у неї. Та всі ці теки не знає ніхто. Тож вдова крутить впливовими людьми, як хоче. І знаєте, довго триматиме в кулачку всіх сильних міста цього. Тож ворогом пані Магди бути небезпечно. Вона пропонує дружбу? Ой-ой-ой, і це ще гірше. Пані Магда рано чи пізно змусить підтвердити дружбу. Але якщо не виконуєте її доручення, станете ворогом. Зачароване коло, пане Шацький. Я вас дуже прошу, не треба панькатись. Для друзів я просто Шацький. Де ви зупинились? Та де? Після того, як мене випустили з тюрми, я бездомний. Послухайте, тоді ходіть зі мною. Я все влаштую. Уявляєте, цей хитрун Шацький влаштував мене на квартирі покійного Сойки. Зовсім безкоштовно. Довів домовласнику, що у помешкання вбитого не скоро хтось заселиться, а я з часом зможу заплатити. До речі, як у вас із грішми? Та ніяк. Місцеві злодії викрали в мене гроші і документи вже за 2 години по тому, як я приїхав. Ласкаво просимо до Львова. Але до справ. Панове мають честь тепер уже в спокійній обстановці і тіснішому товаристві рекомендувати Клементія Кошового, нашого гостя з Надніпрянської України.
Він знав покійного, загиблого давніше за нас. Тут є пан Януш Попеляк, редактор нашої муніципальної газети. Честь, пане Кошовий. І пан Казимиш Моравський, радний міської ради. Вечір добрий, пане Кошовий. Мою наречену пані Магду ви знаєте. Будьмо. Ми вже дещо знаємо про вас, пане Кошовий. Як редактор газети маю можливості. Вас тиждень тримали в київській тюрмі Косий Капонір, як спільника політичних терористів. Я адвокат, пане Попеляк. Ті, кого в Російській імперії називають терористами, лише друкували журнали українською мовою. Жодної політики, лише народний фольклор. Як бачите, Австрійська імперія того не забороняє. Знаю, пане Моравський. Саме тому виїхав сюди, коли дістав 24 години, аби залишити країну. Погана новина. Особисто до вас, пане Кошовий, може мати кілька питань політична поліція. Зараз Львів як ніколи наводнила агентура вашої царської охранки. Але ж ви знаєте, ще 2 доби тому я сам був арештований моєю, як ви кажете, охранкою. Ваша сумна історія, пане Кошовий, може бути лише шпигунською легендою. А самогубство пана Сойки – обставина, яку ніхто не передбачив. Через те дуже важливо, що ви нині втерла носа комісарові. Ми з ним приятелі. Проте не можна було дозволити виставити загибель Сойки самогубством. Пошук убивці неодмінно виведе поліцію на слід терористичної агентури, з якою він був тісно пов'язаний. Пан Генек за великі гроші захищав інтереси цих терористів у суді. А моя газета зробить ці викриття максимально публічними. Ми не дозволимо терористам вільно почувати себе у Львові. Та де? В усій імперії. Перепрошую, пані та панове, а яка моя роль? Дуже проста. Триматися осторонь цієї справи. Не афішувати, що були другом цього негідника Сойки. Влаштуватися на новому місці. Завжди можете розраховувати на допомогу будь-кого з нас. Будьмо. Ей, ти, стій, тримайте злодію, Ти куди? Та ти не... Та не течеш, Попався. На, тримайте. Тримайте цього злодія. Попався все ж таки. Попався. Я знаю, вас просили не лізти в цю справу, пане Кошовий. Але я затримав злодія. Я впізнав на вулиці хлопця, який вчора украв у мене паспорт. І не тільки, і гроші також. Треба було гукати поліцая, а не гнатися за ним через усе місто. Ви влаштували найбільші перегони у Львові за весь рік. Ви паралізували рух на вулицях. Тим більше, що паспорта вашого у нього не було. Зате в злодія знайшли золотий годинник, який належав убитому Сойці. Цей годинник, до слова, я подарував йому ще у Києві на прощання. В квартирі годинника не виявили. Ай, злодюжка нам відомий. Це дрібний крадій Зенек Новотний. Він не може бути вбивцею. Маю надію, пане комісаре. Вас не надихнула байка злодюжки Новотного, що він просто знайшов годинника на вулиці. Якщо вам один раз вдалося переграти поліцію, пане розумнику, не тіштеся. Зенек має час до ранку, аби сказати, де взяв годинника. Інакше за проникнення в помешкання Сойки, пограбування та вбивство судитимуть його самого. Більш не крутіться під ногами, пане Кошовий. Маю честь.
Дивне місце, дивна публіка. Зате всі свої, пане Кошовий. Нас ніхто не викаже. Коли так, нащо було вести мене сюди дворами, пане Тимо? Ще й так довго, лабіринтами. За вами могли стежити хатраки. Тимо, наш гість не тутешній. Припрашим, пане адвокате. Хатраками тут звуть агентів криміналу, тим більше немає про нашу здибанку знати сам пан Віхура. А ще тут прийнято рекомендувати кожного знайомого. Наприклад, з паном Тимою мене познайомив Шацький. До речі, запевнив, що я в безпеці. Ви за ґратами в меншій безпеці, ніж тут. Мене називають Густав Сілецький. Про вас я прочитав не в сьогоднішній ранковій газеті. Навів довідки, щойно ви зловили мого вар'ята небожа. Зеника Новотного. Його заарештували, бо знайшли при ньому годинник. Але той хлоп дістане свого й без поліцаїв. Тому пан Густав велів мені знайти вас. Ну, а я знайшов Шацького, то давній знайомий. Ваш небіж брав мій паспорт. Я то залагоджу вже. Паспорт в кишені у Тими. Але я маю справу навзаєм. Що я маю зробити для вас, аби повернути свій паспорт? То є ділова розмова. Отже, сьогодні вдень мені дозволили відвідати його в тюрмі. Влаштувати нашу зустріч мені вдалося. На певні кола у Львові маю великий вплив. За інших обставин знайти мене отак запросто ви б не змогли. Навіть якби дуже хотіли, і від того залежало без перебільшення ваше життя. Я повинен пишатися з такої честі? Пан дарма іронізує. Жодної іронії. Навпаки, хочу розібратися в тутешніх звичаях. А раптом мені справді знадобиться ваша допомога, пане Сілеський. Якщо вона вам колись знадобиться, не позаздрю. Але в разі чого вирішуйте свої труднощі без мене. Тобто? Мене жодного разу не підвозила додому в своєму екіпажі пані Магда. З її покійним чоловіком ми кілька разів неформально говорили на різні важливі теми. Хоча, признаюся, покійний директор Богданович дуже хотів бачити мене за ґратами. Втім, пані Магда має значний вплив там, де я його лише обережно шукаю. Але й вона не в змозі витягнути мого небожа з камери. Ваш небіж, пане Сілеський, обікрав мене. А раніше адвоката Євгена Сойку. Якщо ви допоможете мені витягнути з-за ґрат, можете надалі сміливо розраховувати на мою прихильність. Погоджуйтесь, пане Кошовий. Дорого вартує. У пані Магді більше можливостей, але пан Густав діє сміливіше. Кожен новий знайомий за короткий час погрожує мені і водночас обіцяє підтримку. Але я зараз не в тому статусі, пане Сілеський, аби відштовхувати будь-чию простягнену руку. Проте хочу зрозуміти, для себе зрозуміти одну важливу річ. Чим саме людина, подібна до мене, тобто випадкова, без грошей, без знайомств, за винятком Йозефа Шацького, здатна допомогти такому, як ви? Найближчим часом із Зеника нічого путнього не вийде.
Його матуся, моя рідна сестра, вже встигла виплакати за ним усі очі. Чоловік помер від сухот, а син замість допомагати краде. Тяжка праця не для таких, як Зеник. У нього був годинник убитого адвоката. Але це не значить, що пана Геника застрелив мій небіж. Проте я знаю, як працює кримінальна поліція. Комісар Віхура має залізну хватку. Та разом із тим не любить, коли справу треба розплутувати довго. Ви дали йому в руки козир. Годинник убитого. Стався той збіг обставин, котрий, маю надію, навчить мого небожа раз і назавжди триматися подалі від квартирних крадіжок. Зеник був у квартирі пана адвоката. Разом із ним туди проникнув Любко Ціпа, відомий крадій. Коли ці двоє вар'ятів залізли туди, побачили труп на підлозі. Вашого Сойку вже хтось убив, коли Зеник і Ціпа пробралися до помешкання. Мені це розказав переляканий небіж сьогодні під час короткого побачення. Хіба злодії не знали, що Сойка, на якого вони націлилися, вдома? Були певні, що нема. Ціпа досвідчений злодій. Вдав із себе відвідувача та двірник не пустив. Справжній цербер. Заявив, нема чого тут ходити. Пан адвокат відсутній і взагалі невідомо, коли повернеться. А вікно не світилося. Припустімо. Чому тоді Зеник не розказав цього комісару сам? У спальні під ліжком вони знайшли саквояж, набитий готівкою. Звідки таке багатство у пана Геника, жоден не задумався. Навпаки, збиралися знайти щось таке. Ну, адвокати, котрі успішно витягають з халепи негідників, завжди мають гроші. Але признатися, виказати Ціпу, за таке карають. А гроші в нього. Вирішать, хто вкрав, то і вбив. Почнуть шукати. Тому Ціпа підстрахувався. Придумав зобразити картину, ніби адвокат застрелився сам. Потім ще зробив так, аби вікно зсередини зачинилося. А чого ви хочете від мене? Ви знаєтеся з пані Магдою. Через посередництво ваше і пані Богданович Ціпа повертає гроші повністю до крейцера. А сам робить п'яти зі Львова куди подалі. Ви отримуєте свої документи і пристойну винагороду. Тільки все це в обмін на звільнення Зеника Новотного. Ні, пане Сілеський. Пані Магда не потрібна. Ви самі не знаєте. Щойно дали мені ту ланку, якій мені забракло в цій історії. Бо я знаю, хто вбив Сойку. І тепер відомо, за що. Будьмо. Ви вже не просто крутитесь під ногами. Ви порушуєте закон. І будете за це покарані, пане Кошовий. Вам би поспати, пане комісаре. Ви знущаєтесь? Ти знущаєшся з мене, нахабне щеня? Ні, пане комісаре. Вам треба поспати. У такому стані дуже важко думати. Ще складніше приймати правильні рішення. Можна наробити геть дурниць, і поки цього не сталося... Рішення, кажеш? Я вже все вирішив. На тебе, курварю, зараз вдягнуть кайданки, і ти просто звідси повернешся за ґрати. Але за що? Причин більше, ніж досить, хлопче. 2 дні у Львові, а знаходиш вже другий труп. Причому відомого злодія Любка Ціпу різали ножакою, кололи в живіт, мов ту свиню, вирізали ремінь зі спини, рота забили ганчіркою, аби не чути волань. Обидва рази набираєшся стільки нахабства, що викликаєш поліцію. То не слід було? Поліцію викликати не слід? Він ще блазнює! Треба до тебе придивитися краще, Кошовий. Неясно, що ти за один. Ох, неясно. Про твого дружка, пана Геника Сойку, вже зрозуміло давно.
Раніше чи пізніше, але на нього б так і само вдягнули сталеві бронзулети. Якщо закон визначає мої діяння злочинними, нехай так. Знаєте, я адвокат, тобто слуга закону, і виконуватиму волю його, свого господаря. Але перед тим, як заарештуєте мене, дозвольте все пояснити. До речі, прошу перейти на «ви». Гаразд. Ви, пане Кошовий, поясните мені, як опинилися серед ночі біля застреленого впритул відомого злодія Любка Ціпи? Поліції треба залучати безліч агентури, аби знайти його в разі потреби. А такий собі Кошовий, котрий плутається в назвах наших вулиць, серед ночі прийшов саме туди, де Ціпу катували і застрелили. Пані Богданович тебе зараз не врятує. Пані Богданович тут ні до чого. Не треба згадувати всує поважну особу. Я, пане комісаре, давно звик покладатися лише на себе. Щоб довго не варити воду, готовий укласти угоду. Вже щось придумав, спритнику? Ви лишаєте мене на волі. Не висуваєте жодних звинувачень у впійманому мною злодюжці Зенику. Я назву вам ім'я того, хто вбив злодія Любка Ціпу. Цей же чоловік з високою ймовірністю раніше вбив адвоката Євгена Сойку. І я віддам вам убивцю, пане комісаре. Тут і тепер. Звідки вам це знати? Прізвище свого вбивці написав сам Сойка. Я виявив це зовсім випадково, пане комісаре, бо живу в його квартирі. Не спав уночі, мав деякі думки. Зрештою, вирішив записати, я часто так роблю. Взяв папір із Сойчиних запасів і розгледів ось це. Це відбиток тексту на аркуші. Не бачу. Світла сюди. Не треба, пусте. Хіба ви знаєте російську мову? Російську? Сойка писав розписку. Старався, давив пером. Це за ним водилося, дуже дбав про каліграфію. Слова й букви частково перебилися на аркуш, котрий лежав під низом. Коли почав наводити чорнилом ті сліди, аби прочитати, стало ясно – це російська. Це означає, що вона призначалася для росіянина. Його звуть Ігнатій Ярцев. Він, як бачите самі, отримав розписку, бо передав Сойці гроші в сумі 30 тисяч рублів. Цілковито праві ті, хто напряму пов'язував мого старшого товариша Євгена Сойку з підривною для Австро-Угорської імперії діяльністю москвофільських організацій. 30 тисяч рублів, доставлених Ярцевим, гроші, призначені для фінансування якоїсь політичної чи, швидше за все, терористичної організації. Ярцев кур'єр? Ймовірно. Він залишив гроші, але вирішив потім забрати їх собі під виглядом пограбування. Пішов і повернувся. Тому Сойка його і пустив. Проте Сойка, вочевидь, сам вирішив приховати таку суму. Заявив Ярцеву, гроші вже передані в інше місце. Ярцев спершу вбив Сойку, потім пішов перевіряти. Зрозумів, що його ошукали. Повернувся. Та за цей час у квартирі Сойки побували злодії. Про затримання одного з них писали всі газети. Так, це правда. І це допомогло Ярцеву взяти слід іншого. Знайшов Ціпу, катував його, вбив, забрав гроші. До речі, цікава деталь. У лігві Ціпи так само смерділо дешевим тютюном. Власне, як у квартирі вбитого Сойки. Зараз десь ховається. Вся крев. Я навіть здогадуюсь де. Наша агентура кілька днів у них на хвості. Я негайно даю команду. А я? Що ви? Звісно, ви вільні. З тим злодійчуком Зенником теж щось придумаю. Щойно злапаємо Ярцева.
Ви збожеволіли, пане Віхуро. Що таке? Що знову не так? Та він озброєний убивця. Просто так не дасться. Його можна виманити тихенько, якщо знати російську мову. Ви, пане комісаре, знаєте російську так добре, аби убивця вам повірив? Кого надо? До тебя, Игнаша. Нету здесь таких. Гуляй. Верно. Не надо, чтобы такие тут были. Фараоны у тебя на загривке, Игнаша. Кто навел, потом скумекаем. Ноги делать надо шибче. Кто тебя прислал? Кто адрес знает, дядя? Ноги в руки, бегом. Ладно, после разберу. Что ты за птица? Веди давай, а то я тут как кутенок носом. Ха-ха. Так ти вперше. Ти міста не знаєш. Да ты сам фараон. На! Я-то плутаю, правда твоя. Вот ты меня и выведешь. Баловать станешь, пристрелю. Я ж казав, погана ідея! Догралися! Ярцев! Ану, кидай зброю! Тут усе оточено! Первым делом щенка вашего решу, а потом кто из вас ближе. Я не мажу, фараоны. Кошовий, я стріляю! Да давай! Йой, пане Кошовий, ви мій персональний герой. Ах, але я себе ненавиджу вже тиждень. По-дурному виказав себе. Осяяла раптом думка. Герой то комісар Віхура. Йой, велике геройство стрельнути вам в ногу. Це називається підстрелити заручника, Шацький. Комісар зробив єдине, що міг. І потім він знав, куди стріляти. В м'яку частину стегна. Куля пройшла на виліт. Згоден, наш комісар чистий Вільгельм Тель. Застрелив того вбивцю одним пострілом в голову. Матиме медаль від президента міста. І чинить гідно. Каже, для всіх газет без вас не знайшов би убивцю. Хоча пана Геника мало кому шкода. О, кого я бачу. Пане Моравський, пане Попеляк. Вітаю героя Львова. Ви лиш тиждень у місті, гармидеру наробили, як за цілий рік. Я краєм вуха почув, Шацький, правдиві слова. Хай не по-християнськи, та пана Сойки порядним людям не шкода. Числю себе серед них. Пане Попеляк, я думаю, ви можете написати в своїй газеті. Президент міста призначить панові Кошовому стипендію. Це ж не зовсім за правилами, пане Моравський. Зате справедливо. Яке добірне товариство. А ми з пані Магдою саме збиралися шукати за кожним. Хіба я така важлива і недоступна персона? О, цими днями та найближчим часом у Львові навряд чи буде особа важливіша за вас. Хіба раптом щось станеться і з візитом нагряне його святість папа Пій X чи найясніший цісар Франц Йосип? Без вашої участі, пане Кошовий, маленьке прийняття з приводу наших із пані Магдою заручин було б не таким урочистим. Звісно, чекаємо і на вас, Шацький, з чарівною пані Естер. Гарно подякував. Отож, пане Кошовий, надалі сміливо розраховуйте на нас. Не стримаюсь. Негідним чоловіком був той, на кого ви розраховували, і з ким пов'язували своє майбутнє у Львові. Але ж цього не сталося. На ваше щастя, пане Кошовий, на ваше щастя.
Перепрошую, якщо вкотре зачепили вас. Все ж таки ви близько знали пана Генека. Нічого. Я вже досить начуваний про його паскудство. Може, він завжди таким був, просто я не роздивився за час, поки працював на нього. Проте від пана Генека не забрати ані того, що він був майстерним адвокатом, ані не менш майстерного опанування мистецтва наживати собі ворогів. Показово, що земне життя Сойки обірвав виходець саме з середовища, інтереси якого адвокат представляв. А у чому ви бачите показовість? Я спробую пояснити, з дозволу шановного панства. Ви чули про Уробороса, пане Кошовий? Змій, котрий жере власний хвіст? Здається, символ безкінечності сущого. До чого тут вбивство Сойки? В чому символізм? Я щось не зовсім розумію, пані Магдо. А десь познайомив мене не так давно з теоріями швейцарського доктора Юнга. Чули про такого? Отак, звичайно. А десь згадав їх саме з огляду на те, що Сойку вбив той, кого пан Генек підтримував і захищав. Не персонально Ярцева. Пан Сойка стояв на захисті таких ось добродіїв, вірніше, лиходіїв. Та, маючи справу здебільшого зі злом у всіх його проявах, водночас руйнував себе. Почалося самознищення. Ось висновки доктора Юнга з приводу нових трактувань символу Уробороса. Ставши на шлях, яким далі пішов, пан Генек почав рухатися в бік власної наглої смерті. Ви зараз дуже гарно сказали, пані Магдо. О, не приписуйте мені чужих чеснот, пане Попеляк. Лише цитую. На пана Генека точилося чимало зубів. Негідника Сойку наздогнала справедлива кара. І до цього не причетний ніхто з достойних громадян. Ось чому я була особисто зацікавлена в тому, аби справу спершу не згорнули через нібито самогубство, а запустилося слідство. А потім у тому, аби справжній убивця був знайдений та покараний чим швидше. Зло так само жерло саме себе. Той, хто вбив, від кулі впав. Підтримую пані Магду. Я теж. І будемо прощатися, панове. Та ненадовго. Знаєте, що найцікавіше, Шацький? Йой. Та звісно, що ні. Я раптом розкрив себе Ярцеву, бо зрозумів. Він убив злодія Ціпу і забрав гроші. Та він не вбивав Євгена Сойки. Зате щойно я зрозумів, хто й за що вбив цього негідника. Від цього, зрештою, не легше. Та ми з вами маємо сказати вбивці, що ми його знаємо. Пане Кошовий, я вам, знаєте, от так скажу. Ви ще нічого не пояснили, але ви вже не лише мій герой, ви мій геній. Я тут не на ліжку, але чекав. Той, хто прийде сьогодні вбити мене, зайде до цієї квартири саме так, крізь вікно. І головне, пане Вишневський, ви ж знаєте, як дістатися до потрібного будинку двориками. Отже, записка, яку приніс Шацький, була моєю пасткою. Підозри з Моравського і Попеляка я зняв. Бо ваш мотив найбільш переконливий. Та якби ви не прийшли мене вбивати, завтра я поговорив би з вами спокійно за кавою. І ми б розійшлися просто друзями. Як ви здогадалися? Що вбивця ви? Мені підказала пані Магда, сама того не знаючи. Але спершу про те, чому вбивця Сої в жодному разі не Ярцев. Додуматися до такого міг лише я. Людина
що вперше в житті опинилася не просто в новому для себе місті, а саме тут, у Львові. Живучи тут уже кілька тижнів, гуляючи щодня, роздивляючись усе довкола, я все одно блукаю. Мабуть, треба тут народитися, аби орієнтуватися безболісно, легко, з заплющеними очима і у темряві. Ось як ви, власне. Чи той пан Тима, з яким ми з вами пробиралися вночі львівськими лабіринтами. А Ярцев відразу сказав мені, що не знає міста. Отже, не орієнтується в тутешніх двориках у дворах на Личаківській. Настільки легко, що вночі лишитися непоміченим для такого ока, яке має наш знайомий двірник. Отже, висновок такий: пробратися в квартиру, вбити Сойку та піти геть, лишаючись непоміченим, могла лише людина, котра чудово знає Личаківську, довколишні вулиці та, власне, Львів у цілому. Тобто місцевий, корінний. Переконливо. Не врахував цього, бо не думав, що мене так просто вирахує немісцевий. Тепер про підказку від пані Магди. Магда знає, що у вас є вагома причина вбити адвоката Сойку. Ви не один такий, тож вона вас не підозрювала жодним чином та відразу зацікавилася тим випадком. Вдова поліцейського негайно прорахувала, завжди шукають, кому вигідно. І вирішила ненав'язливо взяти хід слідства під свій негласний контроль. У поліційному департаменті Львова цьому давно не дивуються, тож підозр не виникне жодних. Ось чому Магда вийшла на сцену. Теж розрахунок. Нехай все відбудеться під її контролем та під впливом. Після чого, так собі, припускаю, без поганої думки переповіла все вам. Я вас недооцінив. А я був кращої думки про вас. Мені не шкода Євгена Сойку. Я мав би бути милосерднішим, чуйнішим. Він свого часу дав мені службу і дечому навчив. Це правда. Сойка, чи як я вже звик його називати на тутешній манер пан Генек, таки був віртуозним адвокатом. Єдине – знання, вміння та бурхливу енергію він з якогось дива, з незрозумілих мені причин спрямував у руйнівне русло. Він цинічно витягав з лави підсудних негідників. Якби ви не прийшли, визнав би помилку, поразку і назавжди викинув убивство Сойки з голови. Ви не знали моїх справжніх намірів. Прийшли по мою душу. Вирішили взяти ще один гріх. Я не розумію, чому. Шацький приніс того листа. Не сказав від кого. Підписався якийсь доброзичливець, якого я не знаю, але який хоче мені добра. Там попереджає, адвокат Кошовий, знайомий мені, дізнався про мою причетність до того, що сталося з Сойкою. І готовий поділитися міркуваннями з пані Магдою Богданович. Я вирішив зашкодити вам, чого б то не вартувало. Такий собі Кошовий уже довів свою кмітливість. Але справу ніби закрито. Він герой. Аж раптом нові, народжені в голові такого собі Кошового. Ви не викриття боялися. Та зрештою не суду. Ви більше, ніж підозри, слідства, арешту, суду та вироку боїтеся втратити Магду. Вона, людина, дорога для вас не менше, ніж ви для неї. Через те, пане Адам, вона побоювалася, що вас нехай у далекій перспективі можуть запідозрити. Якщо все підтвердиться, Магда готова зрозуміти вас, пане Адам, але не готова буде вас пробачити. Для неї, вдови поліцейського, слуги закону, якого поважали навіть запеклі кримінальники, далі підтримувати теплі стосунки з убивцею не буде можливим. Тому ви тут. У мене була молодша сестра, Ядвіга.
Тобто вона є, тільки вважайте, що нема. Зараз лікується. Час від часу я забираю Ядзю звідти, винаймаю садибу за містом та жінку, яка дбає про неї. Потім, коли стан погіршується, знову повертаю під нагляд лікарів. Надія була у всіх. Але наприкінці червня мені сказали, покращень чекати не варто. Аби втримати хоча б те, що маємо, Ядзю слід тримати в повній ізоляції від чоловіків. Вона не повинна їх навіть бачити. Інакше напад, знову інтенсивне лікування. Це має стосунок? Має. Минулої осені Ядвіга вирішила прогулятися Стрийським парком. Вона любила жовтень, у цій порі завжди складала вірш. Не аби що, та все ж годилося для читання в салонах. На неї напали двоє. В сутінках. Вивезли далеко в передмістя, познущалися. І повірте, стався рідкісний випадок, коли фізичне насильство, тілесна наруга виглядає меншим злом та, відповідно, меншим горем. Їх захищав Євген Сойка. Залізних доказів поліція не спромоглася зібрати. Надто квапилися. Єдиного, крім нещасної Ядзі, свідка легко купили. Те, що зробили з сестрою, сталося й зі мною. Ось така історія. Більше мені нема чого вам сказати. Ви мали намір убити мене. Так само, як адвоката Сойку, котрий після щойно почутого помер для мене остаточно. Але ви прирівняли його зі мною. Так трапляється, пане Вишневський. Так завжди трапляється. Спершу вбиваєш когось у пориві, прагнучи помсти, а потім обираєш наступну жертву, аби приховати попередній злочин. Ось і вся моя провина перед вами. Хочете, аби я подарував тому, хто гострив на мене ножа чи відливав кулю? Я не суддя. Тим більше не кат. Ми з вами це проговорили. Ви самі повинні вирішити, як діяти далі. Пропонуєте застрелитися? Повіситися? Чи ковтнути кави з отрутою? Гріхи треба спокутувати. Або ви прирікаєте пані Магду на негідне її життя з убивцею, або ми з вами даємо одне одному гарантії ненападу. Пане Кошовий, Пані Магдо, роки вас не бачив. не такі вже й роки. Ви додому? Можу вас підвести. Дякую, пані Магдо. Пройдуся. Не варто вам змінювати заради нашої випадкової зустрічі своїх планів. У мене наразі нема жодних планів. Принаймні таких, які не можна було б поміняти чи відстрочити на зайвих півгодини. Прошу, сідайте. Тим більше у мене до вас є розмова. То як загалом просуваються справи? З часу нашої останньої розмови нічого принципово не помінялося. Я юрист, адвокат. Мав надію знайти службу за фахом. Треба зробити вид на проживання, далі підтвердити кваліфікацію, ледь не наново вчитися. Все це час, час і час, котрий у найближчій перспективі навряд чи збагатить. Тож доведеться затягнути пасок. Ви дозволите трошки допомогти вам? Не в моїй ситуації крутити носом, це правда, власне, показуючи гонор.
тому буду дуже вдячний. А що пан Адам? Усе чекав запрошення на... Дивна і прикра історія. Він розірвав стосунки. Та розумію, змушений перебратися далі від Львова до Трускавця. Містечко зараз, кажуть, активно розбудовується. Там облаштовують курорти, все, що має бути довкола. Пан Вишневський мусить опікуватися молодшою сестрою. Нещасна Ядвіга, їй лише 23. Лікарі кажуть, процес невідворотний. Врятувати може хіба повний спокій. Адам не може допустити, якби Яцю доглядала чужа найнята людина. А він відсторониться і платитиме гроші. Благородно з його боку, хоч, повторюся, мені буде його не вистачати. А на що вона хворіє? Нерви. Часи зараз непрості, нове століття надто вже бурхливо почалося. Дасть Бог, з часом заспокоїться. Ну ось і ваша Личаківська. Я мало знаю про вас, Клементію. Якось розкажу. Навряд чи ця наша зустріч остання, Магдо.